У цій лекції ми поговоримо з вами про такі поняття, як популяція та вибірка. Популяція це статистична сукупність цих одиниць об'єктів, що підлягають вивченню. Популяція може бути визначена за клінічними, демографічними, географічними та часовими характеристиками. Тобто опис генеральної сукупності варто робити через відповіді на запитання: хто, де, коли. Отож, прикладом популяції можуть бути. Випускники середніх шкіл України, які завершили навчання у 2019 році. білпозитивні пацієнти сайтів АРТ Одеської області, які отримували послуги з супроводу та підтримки протягом 2018 року. А зараз давайте визначимо, що таке вибірка. Вибірка являє собою лише частину осіб. Відібраних із популяції, вона, нібито, є мікромоделлю популяції. Структура вибірки повинна максимально збігатися із структурою популяції за основними якісними характеристиками і контрольними ознаками. Отож, навіщо нам робити вибірку? Вибірка дає можливість зробити висновки щодо всієї популяції, базуючись на даних лише частини осіб цієї популяції, що у свою чергу значно Економить ресурси, час та гроші і зменшує навантаження на дослідницьку команду, та у той же час дає результати з прогнозованою точністю, яка може бути розрахована математично. Якість вибірки головним чином характеризується її репрезентативністю, що являє собою здатність вибіркової сукупності відтворювати основні характеристики генеральної сукупності. Популяції. Вибірка не може абсолютно точно відтворювати генеральну сукупність, тому вона завжди матиме певні відхилення від неї. У свою чергу, відхилення за певними характеристиками вибірки від популяції являє собою помилку репрезентативності. Чим більша величина відхилень, тим значніша помилка репрезентативності, тим нижча якість отриманих даних. Головним завданням на цьому етапі дослідження є врахування помилки репрезентативності під час інтерпретації та узагальнення результатів дослідження, проведеного із застосуванням вибіркового методу. Зазвичай, задля забезпечення набору та участі у дослідженні саме осіб, які відповідають дослідницькому питанню, важливо сформулювати певні критерії включення, які часто визначають основні характеристики цільової групи. Це можуть бути демографічні, клінічні, географічні, а, критерії певного часового проміжку та інші характеристики, які можуть бути критичними для вивчення того чи іншого дослідницького питання. Задля уникнення участі у дослідженні осіб характеристики, яких не відповідають дослідницькому питанню, формується перелік критеріїв виключення. У рамках вашої роботи ви можете зустрічати такі чотири групи: цільова популяція. Визначається клінічними демографічними факторами. Наприклад, породіллі, які мали післяпологову депресію. Досяжна популяція визначається географічними часовими показниками. Наприклад, породіллі міста Києва, які мали після пологову депресію у 2018 році. Передбачувана вибірка. Вибірка досліджуваної популяції прикладом може бути вибірка із 300 породілей міста Києва, які мали післяпологову депресію у 2018 році. Фактична вибірка дослідження це фактична вибірка елементів з передбачуваної вибірки, наприклад, певна вибірка із 300 породілей міста Києва, які мали післяпологову депресію у 2018 році, та взяли участь у опитуванні. Отже, процес концептуалізації досліджуваної популяції та вибірки включатиме визначення клінічних та демографічних характеристик популяції, які будуть відповідати дослідницькому питанню. Наступним кроком є використовуючи часові та географічні критерії здійснення вибору саме досяжної популяції, яка є репрезентативною і завершальним кроком є формування вибірки з досяжного населення. Давайте розглянемо, які є способи формування вибірки. А саме імовірнісні, неімовірнісні і псевдовипадкові. Імовірнісні методи це методи формування вибірки, при використанні яких кожна одиниця генеральної сукупності має однакову можливість попадання у вибірку. Тобто, одиниці вибірки визначаються випадковим чином. До вибірок, сформованих імовірнісним методом, належить Проста випадкова вибірка це ймовірнісний метод формування вибірок, за якого кожна одиниця досліджуваної популяції має однакові шанси потрапити до вибірки. Зазвичай для формування даного типу вибірки використовують методи випадкових чисел або вибір на основі. Систематична вибірка. Метод випадкової вибірки, при якому вибір одиниці спостереження підпорядковується обраному систематичному. Правило стратифікована випадкова вибірка являє собою розподіл популяцій на підгрупи страти, відповідно до якоїсь конкретної характеристики. Це може бути вік, національність, соціально-економічний статус тощо, і подальше здійснення випадкової вибірки у кожній страті. Кластерна вибірка. Метод, коли випадково відбирають не окремо взятих осіб. А групи осіб, наприклад, усе населення району, кварталу, міста тощо, а потім, використовуючи інший метод відбору, формують вибірку осіб у кожному з обраних кластерів. Неймовірнісні методи: це методи формування вибірки, при використанні яких відбір здійснюється не за принципами випадковості. А за суб'єктивними критеріями доступності, типовості, рівного представництва, і так далі. Неймовірністьні методи формування вибірок включають вибірку зручності це зручний, але не заснований на ймовірності метод формування вибірки, який зазнає суттєвого впливу від систематичних помилок. Прикладом такого методу може бути проведення опитування усіх людей на вулиці, тобто до вибірки потрапляють. Особи, які трапляються інтерв'юєру на вулиці у час проведення опитування, вибірка снігова куля. Метод відбору, коли дослідник збирає дані про декількох членів цільової групи населення, яких він може знайти, а потім звертається до них з проханням надати інформацію, яка допоможе знайти інших членів цієї групи, яких вони знають. Вибірка снігова куля не є репрезентативною, але бувають випадки, коли це може бути кращим або єдиним можливим методом формування вибірки для дослідження у важкодосяжних групах. Осіб. А зараз розглянемо псевдовипадкові методи. Вибірка, що спрямовується респондентом. Певною мірою, це є вдосконаленим варіантом мережевої вибірки снігова куля. Метод базується на припущенні, що самі члени важкодоступної групи найкраще можуть отримати доступ до інших представників цієї групи і рекрутувати їх до участі в дослідженні. На першому етапі здійснюється відбір первинних респондентів, так званих зерен, з урахуванням їхньої незалежності та різнорідності у базових характеристиках, тоді як подальші хвилі вибіркової сукупності формують самі учасники. За заданими правилами. Зерна, як правило, не включаються до основної вибірки, а заохочують до дослідження інших членів цільової групи, що, що формує собою першу хвилю. Перша хвиля, рекрутує другу хвилю, друга хвиля третю і так далі. Рекрутування мотивують за допомогою певних заохочень винагород для залучення осіб до участі в дослідженні. Наступний вид формування вибірки є вибірка за місцем та часом, що дозволяє не тільки систематизувати процедуру відбору, а й прогнозувати обсяг вибірки. Метод ґрунтується на припущенні, що представники цільової групи якимось чином упорядковані в певному середовищі, так званому кластері, у певний час. Наприклад, що релевантно для споживачів ін'єкційних наркотиків, у місцях продажу наркотиків застосування вибірки за місцем і часом дозволяє скласти максимально вичерпний перелік місць характерної локалізації представників важкодосяжних груп з детальним, якісно кількісним їх описанням. Але залишається теоретична ймовірність, що певна частина генеральної сукупності популяції не локалізується в таких кластерах, тобто немає шансу потрапити до вибірки. Особливості ймовірностних способів формування вибірки можна віднести. По-перше, їм характерний більший розмір вибірки. По-друге, він дозволяє контролювати помилку вибірки, робити статистичний висновок та генералізувати результат, тоді як неймовірність характеризуються меншим розміром вибірки, підвищеною ймовірністю помилки вибірки, неможливістю зробити статистичний висновок та генералізувати результати. Варто зазначити. А також що розмір вибірки залежить від розміру популяції, поширеності явища, яке вивчається у рамках дослідження, а також бажаної точності результату. Резюмуючи, можна сказати, що для побудови вибірки потрібно попередньо оцінити якість передбачуваної вибірки, визначити ймовірність і ступінь точності, з якими дані отримані під час дослідження вибіркової сукупності, можна перенести на генеральну сукупність, дібрати тип вибірки, найбільш адекватний меті. Є завданням дослідження визначити обсяг вибірки, який з одного боку повинен бути статистично значущим, а з іншого економним, забезпечуючи оперативне отримання якісної інформації. Також вкрай важливим є формування саме репрезентативної вибірки, тобто сформованої таким чином. Щоб її властивості відображали основні властивості популяції, що дасть можливість узагальнити результати дослідження на всю популяцію. Але і пам'ятати, що подібність вибірки до популяції за окремими ознаками не є доказом її репрезентативності.